Якраз можете першу. Ні, от є перша після відвідувач. Наталя Заєць – перша, хто скористався послугами нового центру Open Space у Хмельницькому. Жінка каже, звернулася сюди, аби повторно отримати свідоцтво про народження. Швидко, доступно, як кажуть, по-європейському. Рухаємося в Європу. Дуже приємно, що і Хмельниччина нарешті також поступово разом зі всіма містами України приєднується до цього руху. Отримати необхідну послугу в РАЦСІ тепер можна за 15 хвилин, каже провідний спеціаліст центру Володимир Султан. Для цього треба прийти з паспортом і зареєструватись в електронній черзі. Послуга надається до 15 хвилин, в залежності від кількості документів. Якщо один документ, це до 15 хвилин. Це в найгіршому випадку, а так 5-10 хвилин. Головне – мати з собою паспорт. Далі це все можна перевірити по реєстру і надати послугу. Також у центрі одразу можна і заплатити за послугу. Раніше для цього треба було йти до банку або поштового відділення. Коли вже особу проконсультує спеціаліст, вона повертається до мене і здійснює приплату. Це дуже швидко, якісно, доступно і не потрібно вже йти на вулицю, шукати інший банк, тратити час, а можна це все зробити в нас тут. Центр Open Space або ж відкритий простір – це формат прозорого офісу. Перший такий відкрили у Києві. Хмельницький Open Space – сьомий в Україні. Ті функції, які раніше надавав ДРАЦ, змінюється лише форма подачі. Це не закриті кабінети, де Бог знає, чим займаються працівники, чи п'ють чай, чи з кому по телефону говорю. Ні, ми бачимо, як працюють працівники, 4 робочих місця, які оперативно обслуговуються згідно черги, яка ведеться електронно в приході. На рецепції є працівник, який чітко показує кожному відвідувачу, куди піти, що йому треба нажати, яку суму треба заплатити. Із відкриттям нового центру вартість послуг залишається незмінною. Всі кошти, які були і до цього, залишаються така сама вартість послуг. Це державна метрика становиться рішенням Кабміну. Наприклад, зміни ім'я 5,50, одруження 51 гривня. У першому на Хмельниччині відкритому просторі будуть обслуговувати жителів обласного центру, які мають хмельницьку реєстрацію. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.